9 ранку. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Вітаю. Двох українських військових поранено минулої доби у зоні АТО. Бойовики відкривали вогонь 16 разів, здебільшого на Донецькому та Приморському напрямках. Близько півночі окупанти активізувалися в районі Талаківки. Наслідок обстрілу поранення отримав один боєць. На Луганщині з вечора ворожих атак не зафіксовано. Солідарність з українським режисером Олегом Сенцовим висловив голова німецького Бундестагу. Під час виступу у Санкт-Петербурзі Норберт Ламмерт наголосив, в Україні з плюралізмом не можна обмежувати журналістів та діячів культури, а в Росії, на жаль, це відбувається. Нагадаю, українського режисера Олега Сенцова засудили в Росії до 20 років ув'язнення за звинуваченням у підготовці терактів у Криму. Новим канцлером Австрії стане людина, яка добре знає Україну. 31-річний Себастьян Курц раніше був міністром закордонних справ. Президент Петро Порошенко вже привітав молодого політика, написавши, що це перемога переконаного європейця. Напередодні на виборах консервативна партія Курца набрала майже 31% голосів. На другому місці соціал-демократи – 27%. За ними з невеликим відривом ідуть праві націоналісти з австрійської партії Свободи. Себастьян Курц після перемоги заявив, що сформує уряд меншості, якщо не вдасться домовитися з іншими партіями. Одразу три групи сталкерів затримали правоохоронці в Чорнобильській зоні. П'ятьох людей, двоє з яких росіяни, патрульні виявили в районі відселеного села Залісся. У трьох у покинутій Прип'яті, ще чотирьох порушників поблизу села Терехи. На усіх склали адмінпротоколи. Ремонт замість науки. У Львові курсанти Академії сухопутних військ гарують на будівельних роботах у приватній квартирі. Кому вона належить і хто послав туди студентів, з'ясовували мої колеги. За цими дверима йде ремонт. П'ятеро хлопців в робочій формі з валиками і шпателем сидять на будматеріалах. По квартирі розкидана військова форма. На ній шеврони Академії сухопутних військ. Молоді люди зізнаються, вони курсанти. Ви курсанти Академії сухопутних військ? Так. З якого курсу? Другого курсу. Проживаєте де? Проживаєте в гуртожитку, да? На території Академії сухопутних військ, да? Квартира на третьому поверсі старого будинку, недалеко від центру, площа не менше 100 квадратів. Сусіди відкрито говорити бояться. Поза камерою розповіли, останні два тижні курсанти приходили регулярно. Причому цілими групами шуміли, носили будматеріали. Не бачили їх тут від суботи. Потрапити до квартири нам не вдалося. Добрий день. А то чи то... Кому належить житло, сусіди не знають. Квартиру викупили 2 роки тому. Відтоді там ніхто не з'являвся. Втім, автору гучного відео вдалося дізнатися, хто господар. Це квартира зареєстрована на одного з високопосадовців, академіка в області радіочастот, по-моєму, так. Ось ця інформація зараз уточнюється, але попередня вона ось така, що це людина, яка би могла мати безпосереднє відношення до навчального процесу цього закладу. Військові цю інформацію спростовують, кажуть, курсанти проходили практику на одному з автотранспортних підприємств Львова. Там невідомий чоловік запропонував підзаробити. За день платив по 300 гривень, це майже місячна стипендія. Курсанти військового коледжу – це давно не діти. Хто їх туди забрав? І хто їх скерував, який мотив був для цього, зараз встановить слідство. На підприємстві нам розповіли, що дійсно взяли на практику 14 людей. У перший день провели інструктаж, а вже наступного частина студентів була відсутня. Старшого групи, який приходив, з ними не було, був сержант, який ніби був там назначений їхнім керівником. На запитання, чому їх менше, він відповів, що 6 чоловік сьогодні не буде, вони там десь по справах задіяні в іншій. Служба правопорядку Збройних сил проводить перевірку, результати передадуть до військової прокуратури. Але поки що куратору практики загрожує догана, а студентам – повчальна розмова. Даніл Снісер, Галина Якушко, Юрій Голубінка, новини, телеканал «Інтер». На Закарпатті поліцейського затримали на хабарі $500. За даними місцевої прокуратури, заступник начальника Тячівського відділку поліції вимагав гроші за закриття кримінальної справи. Хабарникові загрожує до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна. У Дніпрі підрядники провалили ремонт найбільшої в Європі набережної. Будівельні роботи оцінили у 80 мільйонів гривень. Половину грошей отримали, але об'єкт так і не здали. Куди поділися кошти? Дивіться в сюжеті.
Ігрові майданчики, фонтани, квіткові алеї, просто казкова пішохідна зона і довгоочікувана велодоріжка. За проєктом, реконструкцію мали провести на ділянці набережної від МРФу Херсонського мосту до вулиці Космічної. Але красивий малюнок так і залишився на папері. Ось реальність. Розриті газони, з-під землі стирчать шланги від поливальної системи, встановлені бордюри. Це все, що встигли зробити за рік. Місцеві жителі кажуть, це і не дивно. Техніка та робітники тут не часті гості. Останній раз я її бачив десь місяця два назад, мабуть. Вот это. Ну, от згрібали от ці бордюри, тут це зробили. А, ні, один раз ще бачив, на прошлій неділі там був трактор, ставили тих колодці, ставили. Ну і все. Активісти підрахували, фірма-підрядник «Майстербуд» вже отримала з міського бюджету майже половину кошторису – 37 мільйонів гривень. Перший платіж на 10 мільйонів пройшов 25-10. Але після цього у нас були наступні платежі. 2-го ще 7 мільйонів, опять же, як аванс на покупку матеріалу. Після цього був у нас платіж вже 28 апреля на 8,5 мільйонів. Набережну почали впорядковувати ще в минулому році, але запланованого на листопад відкриття так і не відбулося. Міськрада терміново розриває договір з фірмою «Майстербуд». З нашої сторони поступали письма о тому, що вони зривають сроки окончання ремонту, вони вибились з графіка, і в зв'язку з цим було прийнято рішення розторгнути договор. По цифрам не готов сказати, але договором на штрафні санкції предусмотрено. Але громадські активісти сумніваються, що фірма-підрядник буде відповідати. У нас получается около 37 миллионов гривен, которые уже заплачены подрядчику, но при этом работа там сделана процентов на 20-30. Реальность такова, что сейчас привлечь данную компанию к ответственности крайне сложно. Ще один будівельний провал у Дніпрі – капітальний ремонт центрального мосту, кажуть активісти. Його здійснює компанія «Майстерпрофі». Вона належить тій же торговій групі, що й «Майстербуд». З міської казни на ремонт мосту планують витратити 250 мільйонів гривень. Гроші, як і на набережну, фірма-підрядник отримує регулярно. Але і тут із будівельними роботами тяжко. Ми 80 мільйонів, а, скоріше всього, навіть більше, вже потратили. При цьому у нас нет никаких гарантий того, что работы будут выполнены в срок, нет никакой ответственности материальной, в том числе, за это. Працювати почали ще у березні, до грудня цього року обіцяли закінчити. Але тепер завершення капремонту відтермінували на грудень 2018 року. Наталія Савченко, Олена Мандалюк, Євген Куденцов. Новини телеканал «Інтер», Дніпро. У 17 містах України напередодні люди вийшли на марш, аби заявити права тварин – не порожні слова. Покарання за знущання з чотирилапих має бути невідворотним. Лише в Києві до акції долучилося близько 5 тисяч містян. Як усе було, бачила Магда Кривов'яз. Тваринам права! Знущання! Хана! Вони вийшли на марш, аби заявити за права тварин, є кому боротися. А знущання з чотирилапих не залишиться безкарним. Цією акцією тисячі українців закликають владу запровадити нарешті дієвий механізм боротьби з живодерами. Активісти кажуть, хоча де-юре законодавство існує, де-факто воно не працює. За законом посилюється відповідальність за жорстоке ставлення до тварин, до 8 років позбавлення волі, забороняються пересувні звіринці, тобто пересувні цирки. Інше питання, що всі плювати хотіли на цей закон, цирки продовжують гастролювати, живодерів не можуть посадити. Мова йде, наприклад, про догхантера, якого звинувачують у вбивстві понад тисячі безпритульних собак. І хоча чоловік сам хизувався своїми подвигами, судова справа проти нього рухається дуже повільно, кажуть активісти. Або інші приклади. Чоловік викидає кошеня з 13-го поверху, аби покарати свою доньку. А в одному із столичних пересувних цирків раптово гине молодий жираф. І це лише маленька частинка усіх випадків знущання з тварин в Україні. Пока у нас не будет нормального отношения к животным, у нас не будет нормального отношения и к людям тоже. Люди забувають про важливість того, що ми маємо співіснувати. Співіснувати, а не ставити себе вище. На всеукраїнський марш активісти вийшли разом із тими, хто безпосередньо відчув людську жорстокість. Ця тваринка була знайдена на цій неділі, була викинута. Вона бігала по дорозі і шукала своїх господарів, але
вона їх не було. Со мною Ебі, коли було їй 14 років, коли її вже використовували, і вона вже перестала давати дорогих щенків, її просто вибросили в приют в коробці. Так робити не можна, іменно Ебі прийшла розказати за тих, к сожалению, яких вже з нами нет. Зоозахисники впевнені, громадськість уже готова дорослішати, тож продовжують боротьбу за захист тварин. Активісти підписали документ з низкою цілей, які вони хочуть виконати до 2025 року. Серед них сприяння створенню зоополіції, заборона використання тварин в цирках та дельфінаріях, їх експлуатація для фотопослуг та експериментів, а ще запровадження дієвої системи покарання за жорстке поводження з ними. Магда Кравяз, Іван Матриченко, новини, телеканал Інтер. Масштабні лісові пожежі в Каліфорнії. Жертвами, за останніми даними, стали вже 40 людей. Близько 400 вважають зниклими безвісти. Пошукова операція триває. Понад 100 тисяч людей мусили залишити свої будинки. Локалізувати пожежу досі не вдається. Вигоріло вже 86 тисяч гектарів лісу. А в Іспанії внаслідок лісових пожеж уже двоє загиблих. Люди саме тікали з постраждалого регіону Галісія, як вогнем охопило їхню машину просто на дорозі. Пожежники наразі намагаються локалізувати найбільші осередки займань. Влада оголосила термінову евакуацію жителів із зони ризику. Поліція тим часом розслідує причини раптових лісових пожеж. Серед головних версій – навмисний підпал. Діаманти, які ростуть у парнику. У Сингапурі коштовне каміння в буквальному сенсі сіють. Із маленької насінинки прозорий кристалик виростає за 3 місяці. Чи можна відрізнити його від справжнього і чому такий діамант не слід називати штучним? Дивіться далі. Ось цей кришталево-прозорий красень – витвір лабораторії, де вирощують діаманти. На перший погляд він нічим не вирізняється від природного, навіть коли абсолютно ідентичні за формою камені поставити поряд. Відрізнити їх неозброєним оком неможливо. Завдяки науковим дослідженням дійсно вдалося віднайти формулу, яка дозволяє робити такі неймовірні речі. На це в нас пішло 2 роки. Перший найбільший діамант, який нам вдалося виростити, був зо 3 карати. Тепер ми можемо створити і до 5 карат. Тепличний діамант – така назва лише на слух ріже вуха. На вигляд – жодної різниці. Усе в ньому таке самісіньке, як і в справжнього діаманта. Що ми зробили, так це запозичили сам процес, який відбувається у природі, і перенесли його у лабораторію. Спершу так звані діамантові насінини відбирають під мікроскопом, потім їх кладуть у спеціальну вакуумну камеру. А далі вже відбуваються суцільні хімічні процеси. Всередину запускають плазмову кульку з водню, додається метан, який є джерелом вуглецю. Уся ця суміш ніби зрошує насіння, шар за шаром створюючи з нього шліфований дорогоцінний камінь. Діаманти мають певну характеристику – це і твердість, і структура, а також хімічний склад. Вирощені в лабораторії абсолютно нічим не відрізняються від природних. Увесь процес вирощування займає близько 12 тижнів. У природі на це пішло б кілька тисяч років. Тепличний діамант фахівці навідріз відмовляються називати штучним, адже він долає ті самі етапи росту, що й в природі, тільки у 1000 разів швидше. Наші клієнти – це люди так званого міленіуму. У таких коштовностей приваблива ціна. Вона на 30-40% дешевша. Нині на ринку діамантів так званих тепличних близько 1%. Але нарощування виробництва йде шаленими темпами. До 2020 року вони займуть до 15% ринку. Наразі фахівці ламають голови, як на законодавчому рівні позначати тепличні діаманти, які неможливо відрізнити від натуральних, адже вже були помічені цілі партії змішаного дорогоцінного каміння на ювелірному ринку. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. Яскраві кольори, багато аксесуарів і акцент на національних прикрасах. У Конго стартував тиждень моди. Місцеві дизайнери здебільшого представили колекції, орієнтовані на національного покупця. Щоправда, не оминули світових модних тенденцій. Подіумом дефілювали моделі у відвертих прозорих сукнях, а чорні вечірні можуть конкурувати з італійськими та французькими колекціями. Дизайнери з Конго вже отримали замовлення від європейських бутиків на деякі моделі. Перегони дронів у печері влаштували в Румунії. Безпілотники мали пролітати через спеціальні ворота, а ще долати різні перешкоди. Апарати 2 учасників розбилися, ще 2 дискваліфікували за те, що не впоралися з жодним завданням. Перемога дісталася єдиному учаснику, який не припустився помилок.
Це місце дивовижне. Минулого року ми теж змагалися у перегонах. І відтоді в мене такі приємні спогади. Я дійсно щасливий, що ми перемогли. Тричі наша команда посідала лише третє місце. І ось нарешті ми перші. Дискотека серед пустелі. У Йорданії діджеї вирішили організувати шоу в Місячній долині. Це друга назва пустелі Вадірам. На концерт з'їхалися любителі техно з різних країн. Сучасну музику йорданські діджеї поєднали із традиційною бедуїнською, аби передусім привернути увагу до місцевих жителів та до їхньої культури. Наступного року країна планує провести перший міжнародний фестиваль електронної музики з національними мотивами. Як розвиватимуться події, дізнаєтеся з наступного випуску новин о півдні. А в мене на цю годину все. До зустрічі.